Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білиш. Парламент – не місце для дискусій. Чим обурив нардепів проєкт нового регламенту Верховної Ради? Переписали. В уряді презентували остаточний проєкт земельної реформи. Наскільки він змінився? Бунтівний принц. Єлизавета ІІ скликала кризовий саміт через рішення онука Гаррі. Чи домовляться? Зловісні передчуття, чому більшість американців налякана і наскільки обґрунтовані ці страхи. Децентралізація та зміна регламенту Ради – це два основні законопроекти на порядку денному цього тижня. Окрім того, парламентарії планують розглянути кілька змін до податкового кодексу щодо підвищення доступності ліків та збільшення акцизів на тютюнові вироби. Детально про плани нардепів розкаже Ксенія Барвіненко. Обидва законопроекти про децентралізацію та регламент ледь витримують увесь шквал депутатської критики. В останньому обранці розгледіли спроби узурпації влади. Але виявилось, голова парламенту навіть не знає, що написано в документі. Я не є автором цього законопроекту. На жаль, в мене не було можливості дуже глибоко вивчити. Я знаю, що там є альтернативні законопроекти до цього законопроекту. Зараз він буде розглядатися в комітетах. І я думаю, що цього тижня в першому читанні він буде розглядатися на засіданні Верховної Ради України. Після того більш детально зможемо поспілкуватися. Законопроект передбачає, що тривалість пленарного засідання можна буде змінити в будь-який момент. А невідкладні президентські ініціативи розглядатимуть позачергово. Аби скасувати законопроект, необхідно зібрати не менше 45 нардепів. Або ж це може зробити уряд та президент. Раніше таких повноважень не було. Ці зміни були внесені головою однієї фракції, це найбільшої фракції. І якщо ми їх приймемо, це буде означати про те, що 6 інших фракцій та груп можуть звільняти цю залу як пленарну залу. Тому що ми перетворюємо роботу парламенту в відверту профанацію. І незважаючи на те, як називається у нас про ефективність діяльності Верховної Ради, закон краще назвати, парламент не місце для дискусій. В такому випадку це буде відповідати змісту цього законопроекту. Розкритикували законопроект про регламент і в опозиції, адже ініціатива значно скорочує час на подання альтернативних законопроєктів до невідкладних. Також не допускається реєстрація ідентичних пропозицій та поправок до законопроекту. А от щоб поправка пройшла комітет і потрапила до тексту закону, необхідно буде мінімум 150 голосів. Вимагають в опозиції поставити на розгляд і законопроект щодо референдуму. Зміни до регламенту, які з'явились в порядку денному, насправді, і авторство слуг, вони насправді мають на меті одну річ. Унеможливити прийняття правок фракцій інших, крім монобільшості. Це неприйнятно, це шлях до диктатури, шлях до авторитаризму, який завжди був неприйнятний нашому суспільству. Ми категорично проти того, щоб соціально чутливий законопроект, який стосується багатьох людей, приймались без референдуму. Це, перш за все, стосується закону про ринок землі, це стосується так званого закону про децентралізацію, який насправді, з нашої точки зору, поглиблює саму централізацію. Це стосується ще декількох законів, які торкаються багатьох людей і є надзвичайно чутливими. Тому нам не зрозуміло, чому зник з порядку денного законопроект авторства нашої фракції стосовно референдум, право референдуму, який ще тиждень тому був в порядку денному. А в «Європейській солідарності» хочуть побачити на голосуванні законопроект про статус полонених та політв'язнів. Я вимагаю, щоб цього тижня нарешті в другому читанні стояв відповідний законопроект про визнання цього статусу для того, щоб люди, які повернулися після катувань, яких сьогодні немає за що жити і де жити, отримали не тільки відповідний статус, а й гарантії. Власне, так само я повністю доєднуюся, Європейська солідарність, до тих оцінок, які колеги дають закону про регламент, який просто добиває Верховну Раду як незалежний орган влади і нівелює статус не просто окремого народного депутата, а й цілих фракцій, якщо вони належать до монобільшості. Законопроект також передбачає, що голосувати та виступати обранці будуть у різні дні тижня. Ксенія Барвіненко, Богдан Савруцький, Вадим Свиридонов. Подробиці телеканал «Інтер».
заборона продажу іноземцям та фінансова підтримка місцевим аграріям. Урядовці презентували кінцевий варіант законопроекту про упровадження в Україні ринку землі. Передати на голосування у другому читанні документ планують уже цього тижня. Тож, які правки внесли, знає Даніїл Снісар. Дозвіл на продаж іноземцям лише після референдуму. Профільний комітет та урядовці все ж закріпили в кінцевому варіанті законопроекту про ринок землі норму про право купівлі угідь громадянами України. Чи дозволяти продаж нерезидентам, вирішуватиме народ. В одні руки придбати дозволять до 10 тисяч гектарів. Допуск іноземців можливий тільки при прийняття такого рішення на референдумі. Крім того, навіть при умові проведення референдуму забороняється придбання юридичним особам, учасниками яких є громадяни держави-агресора чи інші держави, у яких неможливо встановити кінцевого бенефіціара, або якщо останні зареєстровані в офшорних зонах. Крім того, купити наділи не зможуть фізособи, стосовно яких запроваджені персональні санкції, а також фізичні та юридичні особи, які відмовляються співпрацювати у системи протидії відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом. А от фермери, які роками працюють на державній землі, зможуть купити її за мінімальною нормативно-грошовою оцінкою. Прийняти компромісне рішення. Ці люди мають право викупити землю на пільгових умовах. Таких земель близько 560 тисяч гектарів. І це насправді означає державну підтримку непряму в розмірі 30 мільярдів гривень протягом 7 років. Тобто тому, що ми пільгово даємо можливість викупити людям землю, на якій вони працюють, постійно користуються, це, по суті, держава віддає 30 мільярдів гривень платників податків. Також земельні ділянки можна буде віддавати під заставу банкам. Утім, власністю фінустанови угіддя зможуть перебувати не більше 2 років. Отримувати у власність банки можуть виключно шляхом звернення стягнення по заставі у випадку порушення кредитних договорів. Будь-яким іншим способом банки придбавати сільськогосподарську землю не можуть. У випадку отримання власності на землю сільськогосподарського призначення шляхом звернення стягнення на неї банки протягом 2 років повинні через земельні торги повернути це в ринок. Урядовці також обіцяють українцям дешеві кредити. Втім, отримати позику фермери зможуть, лише маючи позитивну кредитну історію. Тобто аграрій буде зобов'язаний довести державі свою платоспроможність виконанням будь-яких інших фінансових зобов'язань. Ми очікуємо, що буде відсоток, під який можна буде брати кредити в 3-5% річних в гривні. Це дуже прийнятні, я би сказав, дуже пільгові умови на рівні інфляції або меншої інфляції. Ми будемо формально, юридично, будемо компенсувати банкам відсоткову ставку. Ми будемо підтримувати тих, хто є маленьким фермером. Ми будемо надавати підтримку тим, хто має 500 гектарів. Можливо, роздивимося можливість підняти цю ставку до 1000 гектарів. Але ми не будемо надавати підтримку великим холдингам або великим хазяйствам. Аграріїв такий варіант законопроекту не влаштовує. Кажуть, що кількість гектарів в одні руки має бути обмежена ще суттєвіше. А націоналісти взагалі вважають, що дозволяти продаж землі в нинішніх економічних умовах не можна. Націоналісти підтримують усі вимоги фермерів та аграрів, тому що ми, як ніхто інший, дуже добре розуміємо цінність нашої економічної та продовольчої безпеки, нашого продовольчого суверенітету. Коли ми в 2014 році йшли захищати землю від зовнішнього ворога, ми розуміли, що рано чи пізно нам все ж таки доведеться захищати її від внутрішнього ворога. Зараз внутрішній ворог це той, хто хоче розпродати, а іншими словами, розбазарити українську землю, розбазарити її за безцінь. Новий етап протесту проти продажу сільськогосподарських земель активісти Нацкорпусу та аграрії розпочнуть завтра. У великих містах планують перекрити дороги, а зранку зберуться на пікет біля Верховної Ради. Даніїл Снісар, Віталій Коваленко, подробиці телеканал «Інтер». Затриманого напередодні підозрюваного в організації вбивства Аміни Окуєвої чоловіка раніше вже арештовували за звинуваченням у причетності до 2 інших кривавих злочинів. Йдеться про вбивство директора Капарол Павла Зможного у вересні 2016 року, а також начальника відділу реклами Київського метрополітену Павла Миленького у січні 2019 року. Правоохоронці вважають затриманого організатором вбивства Окуєвої. Його прізвище в МВ
МВС поки що не називають, як і замовника, хоча кажуть, що версію мають. Я нагадаю, учасницю АТО Аміну Укуєву розстріляли у жовтні 17-го року біля селища Глеваха на Київщині. Тоді був також поранений її чоловік Адам Осмаєв. ДНК було взято, але слідство не захотіло розповсюджувати дану інформацію. Після 2 років напруженої праці нами було перевірено десятки людей, в тому числі і членів організованих злочинних угрупувань, які були в полі зору Національної поліції. Ми вважаємо, що цей злочин скоєно на замовлення, і для вашого розуміння наразі слідство вивчає діяльність цієї групи не тільки в межах України, але й за кордоном, у тому числі в країнах Євросоюзу. В країні ЄС могли і зустрічатися, проводитись різні зустрічі з різними, абсолютно різними громадянами. У Каховці звільнили майже 10 співробітників райвідділу, включно з керівництвом. Це результат службової перевірки. Я нагадаю, житель цього міста помер через численні вогнепальні поранення. Місцеві жителі влаштували під райвідділом акцію протесту. Вони висловили підозру, що поліція покриває вбивць. І зрештою до розслідування долучилися ДБР та Генпрокуратура. В обласному управлінні поліції з'ясували, що каховські колеги припустилися низки помилок та порушень у цьому розслідуванні. Що стосується Портнова, ну, з пістолета Чебукіна, пістолет травматичної дії, було імітовано ними з Кашниковим вистріл, щоб потім стверджувати, що нібито це загиблий Чебукін в них стріляв. Не припиняються обстріли на Донбасі. Сьогодні противник бив по українських позиціях 4 рази, зокрема, із важкої зброї. Загалом випустили 36 мін заборонених калібрів. Наші бійці тримають оборону і, крім того, ще знаходять час допомагати місцевим жителям. Руслан Сміщук бачив, як саме. Ця лікарня у Красногорівці єдина на 2 прифронтових міста, тож сюди звертаються і жителі сусідньої Мар'їнки. За час війни в будівлю 15 разів влучали снаряди. Та попри все, лікарня працює. Сьогодні вже вкотре українські військові привезли сюди гуманітарну допомогу. 28 травня 2017 року у нас було руйнування будівель. Ви можете бачити поліклініку, яка зруйнована після обстрілу. І те, що вони нам передають сьогодні, роберують, це дуже потрібно для відновлення роботи поліклініки. Ось такий вигляд мала лікарня в травні 17-го. Тоді по місту вдарили ракети бойовиків. В цю лікарню їдуть з усього району, тому відновлення її повноцінної роботи – дуже важливе завдання. Зараз всі зусилля зосереджені на відновленні саме гуманітарної інфраструктури. Як Сергій Іванович сказав, це районна лікарня, яку ми будемо спільними силами відновлювати. Тому ініціатива потрібна. Ми ще раз повторюсь, вдячні Збройним силам за ту гуманітарну допомогу, яку вони надають. Цього разу гуманітарна допомога – це будівельні матеріали. 20 тонн, загалом 5 тисяч квадратних метрів спеціального покриття для будівлі центральної районної лікарні Мар'їнки, а також для тих будинків, які постраждали і потребують відповідного ремонту. На днях також буде передаватися матеріальна допомога районним лікарням. Ми плануємо передати наступний транш на суму більше 800 тисяч гривень. Там будуть відповідні медичні ліжка, спеціальне обладнання для лікарні, спеціальний одяг для хворих, для лікарів, а також відповідне медичне устаткування. Із Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». У Дніпрі рятують життя 2 бійців. Їх напередодні привезли в обласну лікарню імені Мечникова з тяжкими пораненнями. В одного поцілив снайпер, інший підірвався, коли розвозив воду на позиції. Які прогнози лікарів, дізнавалася Олена Мендалюк. Головний лікар обласної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко демонструє журналістам кулю, а точніше те, що від неї залишилося. Цей фрагмент хірурги витягли з грудної клітини пораненого Романа. Йому пуля пройшла через руку, розбив грудину. Пуля пробила сосуд, артерію підключичну. І тільки благодаря усиллям сосудистих хірургів удалося спасти руку.
Чоловік служить контрактником у Збройних силах України. Розповідає, в ООС перебував 3 місяці. Снайпер поцілив на спостережному пункті. Я подивився правою рукою цього прибору нічного бачення і відчув біль, жгучий просто біль. Далі впав. Все. Я так зрозумів, що це працював снайпер, бо перед цим днем так само працював снайпер по нам. Відстань недалеко, між позиціями? Відстань, ну, приблизно десь до 800 метрів. Володимир також контрактник. У зоні ООС пробув 40 днів. Служив неподалік селища Широке на розвозу воду на позиції. Щоразу однією ті ж самою дорогою. 10 січня щойно вийшов з автівки, пролунав вибух. Я її на блокпост воду возив. Раніше проїжджали, ніяк? Нічого не було. Це, я кажу, я не пам'ятаю, як розлучилося, як. Осколки посікли майже усе тіло. Дуже постраждали обидві кисті. Боєць зазнав контузію з проникаючим пораненням лівого ока. Його стан вдалося стабілізувати. На Володимира ще чекають операції, як і на Романа. Медики дають позитивні прогнози. Кажуть, наразі військовослужбовці одужують. Олена Медалюк, Іван Біленко, подробиці, телеканал «Інтер», Дніпро. У разі добудови Північного потоку 2 українська економіка щороку втрачатиме 3 мільярди доларів США. Про це застерігає голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Єдиний вихід, на його думку, це консенсус між Європою, Росією та Україною, а саме створення спільного консорціуму для управління газотранспортною системою України, домовленості про підвищення тарифу на транзит і збільшення його обсягів. Лідери Європи, керівники Австрії і Німеччини заявили про необхідність добудови Північного потоку-2. Це означає, що Північний потік-2 буде добудований. І Україна щороку буде втрачати 120 мільярдів гривень. 3 мільярди доларів. Це 2% ВВП і 5% бюджету. Це катастрофічний провал у фінансуванні зарплат, пенсій, субсидій, охорони здоров'я, освіти. Це дефолт. Ми повинні негайно розробити нову енергетичну доктрину, в ній передбачити створення консорціуму для експлуатації нашої ГТС і участі в експлуатації інших гілок постачання газу у Європу. Ми повинні домовитися про пряме постачання дешевого газу в Україну. Підвищити прожитковий мінімум та оскаржити зміни до Трудового кодексу. На цьому наполягали сьогодні у парламентському комітеті із питань соцполітики. Нардеп Наталя Королевська нагадала, що опозиційна платформа «За життя» спільно із «Батьківщиною» розробили низку соціальних законопроєктів. І саме із них варто, на її думку, починати першу парламентську сесію після свят. Так наполягають у комітеті. Символічно, що прожиточний мінімум на 2020 рік – 2027 гривен, що составляє 75 доларів. Це рівно в 2 рази менше прожиточного мінімуму 2013 року. І наша команда «Опозиційна платформа «За життя» категорично настоює, щоб ми сьогодні сформували професіональне більшість в парламенті, об'єднали всі свої зусилля і можливості, и вышли из этого сложного, тяжелого социально-экономического кризиса. Мы настаиваем на том, что сегодня не может быть прожиточный минимум меньше 5500 гривен. Второй вопрос, который касается в первую очередь Комитета социальной политики и правительства, это новый трудовой кодекс. Мы категорически против того, чтобы этот документ в таком сегодня состоянии принимался даже в первом чтении. Тому що це повернення рабовладельчого строю в Україну. А в парламентському комітеті із питань інформполітики ламали списи довкола скандального законопроекту про медіа. Я нагадаю, його проект, який з'явився в інтернеті наприкінці минулого року, спричинив великий резонанс. Думки розходяться і у депутатів. Усі подробиці у матеріалі. Суперечки та шквал критики – поки це єдине, що викликає новий законопроект про ЗМІ як в медіаспільноті, так і серед парламентаріїв. Цей документ має замінити 5 нині діючих медійних законів та взагалі відрегулювати діяльність не тільки ЗМІ, а й будь-яких постачальників інформації. Ініціаторами законопроекту стали народні депутати від партії «Слуга народу». Вперше в Україні є спроба регулювання інтернет-простору.
яка існує в багатьох європейських країнах, і це не наше ноу-хау. Його на сьогоднішній момент в Україні не існує взагалі. Проте опозиціонери новий закон про медіа вважають диктаторським та таким, що передбачає введення цензури. Цим законом Національній раді з питань телебачення і радіомовлення дозволено все в медійній сфері. От введення реєстрів журналістів і закінчує прийняттям рішення о лишенні ліцензії, анулюванні ліцензії телеканалу. Но саме головне, цей канал тепер може вести чорні списки лиц, які, по мненню Нацради, не мають права присутствувати в медійному пространстві. Представляєте собі? Чорні списки в демократичній країні. Законопроект передбачає, що Нацрада з питань телебачення та радіомовлення буде займатися реєстрацією медіа, в тому числі і онлайн-ЗМІ. Ліцензуванню ж підлягатимуть виключно ті компанії, які використовують радіочастотний ресурс мовлення FM-радіо та Т2. Новий закон має посилити і відповідальність представників мас-медіа. На жаль, залишилися нечіткі формулювання, за які можна притягати до відповідальності. Власне, на цій статті і було найбільше дискусій. Це і стосовно, що таке там дезінформація, що таке пропаганда, що таке популяризація, що таке мова ворожнечі. Цих всіх визначень в законодавстві не існує. І цей закон не дає цих визначень. Відповідно, кожен зможе їх трактувати по-своєму. А це означає, що за оціми нечіткими формулюваннями, які в гарній обкладинці, можуть виникнути небезпеки для будь-якого журналіста, для будь-якого блогера, для будь-якого інтернет-видання, для будь-якого друкованого ЗМІ, для будь-якого аудіовізуального ЗМІ, для будь-якого телеканалу. Утім, єдине, у чому народні обранці дійшли згоди на сьогоднішньому засіданні – виносити законопроект на голосування, поки не буде запропонований альтернативний варіант, не будуть. Ірина Розова, подробиці, телеканал «Інтер». В Одесі скандал навколо льодової арени, що розташована у місцевому палаці спорту. Протягом кількох років її використовували у комерційних цілях. Але тепер облрада хоче повернути майданчик у власність громади. Чому? Про це далі. Одеський палац спорту – комунальне підприємство облради. Три роки тому низку його приміщень здали в оренду іншому комунальному закладу під назвою «Крижинка» для облаштування льодової арени. Оскільки йшлося про тренування дітей, плата була символічною – приблизно гривні на рік. Втім, на спортмайданчику з'явилися не лише юні спортсмени, а й комерсанти. Вони почали заробляти, пускаючи на лід усіх охочих за гроші, обурюється перший заступник голови Одеської облради Вадим Шкарівський. Чисто заробляють собі гроші. А громада Одеської з цього не має абсолютно нічого. Мало того, до мене звернулись десятки людей, які дітей своїх водять в цей дворець спорту. Офіційним письмом о том, що з них знімають огромні средства за використання льда. Для діток, для хокейної команди, для фігуристів. Більше того, саме облрада весь цей час оплачувала комунальні витрати, пов'язані з користуванням катка. Наприкінці грудня термін оренди закінчився. Водночас у палацу спорту з'явився новий директор. Саме він і приймав рішення, продовжувати такий договір чи ні. Такі умови не зовсім приємливі для существування спортивно-концертного комплексу «Одеський дворець спорту». І тому я звернувся к стороне льдинки с письмом о том, что мы не можем на таких условиях с ними продлевать договорные отношения. Інша сторона конфлікту – директор дитячої спортивної школи «Крижинка» Наталя Тютюник. В інтерв'ю журналістам вона звинуватила палац спорту. Той, мовляв, хоче віддати каток приватній компанії. І це нібито може привести до скорочення часу тренуванню дітей. У палаці спорту це спростовують та кажуть, домовлятимуться саме з «Крижинкою», але на нових умовах. Ми не збираємося ні у кого відбирати льод. Ми збираємося займатися господарською діяльністю, яка буде йти во благо Одеському облсовету, Одеської області і людям, які займаються спортом в Одесі і в Одеській області. Обласний совет прийняв рішення навести в цьому питанні порядок. По-перше, зняти таку нагрузку на дітей, зняти нагрузку на батьків, а вместе з тим ці кошти вложити в розвиття дворця спорту і привести його в відповідне звання дворця спорту міста Одеси і Одеської області. Орендовані у палаці спорту приміщення мають бути звільнені до 31 січня. При цьому керівництво комплексу обіцяє якнайшвидше відновити роботу катка. Ми простежимо за розвитком подій. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.
У Черкасах п'ятий рік поспіль не можуть закінчити реконструкцію єдиного в місті театру. Масштабна пожежа, я нагадаю, знищила і глядацьку залу, і покрівлю, і сцену. Приміщення частково відновили, але вийти на сцену актори досі не можуть. Чому, з'ясували мої колеги. Ось так в приміщенні для реквізиту трупа Черкаського обласного театру проводить репетиції вже п'ятий рік поспіль. Після пожежі актори ні на день не припиняли роботи. Щосезону презентували нові вистави, виступали на сцені міського будинку культури. Мир вам, брат, не тут. Мир голос. Ні. Масштабна пожежа знищила в театрі сцену, глядацьку залу, частину фойє та зруйнувала дах. 2 роки після пожежі єдиний в області театр зимував без накриття. Поки чиновники розробляли проект реконструкції та шукали гроші, волога і грибок руйнувала те, що не знищив вогонь. Зрештою, приміщення накрили і зараз в театрі закінчуються оздоблювальні роботи. Актор Олександр Гуменний жартує, пожежа театру пішла на користь, але на сцену трупа вийти все одно не може. Її не відремонтували. Роботи обійшлися державному та обласному бюджетам у 100 мільйонів гривень. Директор театру каже, реконструкція зроблена якісно, та до побажань колективу чиновники не прислухались. Синя покрівля синя, так, на підлогу. А крісла бачили які? Зелені, так? Ще в крапинку ще зробить завісу і буде, ну, просто дурдом ромашка. І це треба виправляти. І влада повинна за це взятися і виправляти такі недолугості. В обласній адміністрації митців просять заспокоїтись. Обіцяють, їх побажання обов'язково врахують. Зараз у чиновників інша проблема – де знайти гроші для завершення проекту. Вартість другої черги наразі виставлена на експертизу 118 мільйонів. Це друга черга, яка включає в себе саме закінчення будівельних робіт, придбання обладнання і його монтаж. Після проведення експертизи обласні чиновники знову проситимуть грошей з державного бюджету. Всієї суми у міста немає. Якщо звернення підтримують і в Кабміні, і в Верховній Раді, вже цього року театр зможе тішити глядачів на новій сцені. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер, Черкаси. Власну кузинну ферму створила у Карпатах переселенка із Донбасу. Разом із сусідкою виготовляють сири. Грошей на бізнес у фермерок не було. Допомогли гранти, які жінки виграли, написавши самотужки бізнес-плани. Результат бачила Христина Гашенко. Карпати, село Тухля. Катерина Лісова зустрічає гостей. Разом із власницею виходять кози. Ситі й доглянуті. Це особлива молочна порода. На день вони дають до 6 літрів молока кожна. Хоч є і рекордсменки – до 12 літрів. У нас козочки занинської породи. Це у нас підлітки, це вже ті козочки, які у нас на фермі народилися. Стару напівзруйновану сільську ферму Катерині вдалося відновити. Звичайною плівкою закрили вікна та провели світло. Прикрасили все рушниками та вишиванками. Всі гостей тут пригощають свіжим козиним молоком. Воно сладеньке, воно не має специфічних привкусів, запахів. З козиного молока господині виготовляють найрізноманітніші сири. Класичний, копчений на гілках вишні. Сири із різними карпатськими травами. Усі рецепти авторські. У нас є і копчений, і є лютий сир. Він, його часто порівнюють з дорблю або горгонзолою. Але у нас він пастообразний і рецептура зовсім інакша. Тобто за основу ми взяли взагалі рецепти карпатських бабусь. До речі, оцей лютий сир нам передала рецепт бабуська, якій було вже за 90 років. Продукцію готують на звичайній фермерській кухні з обладнання, газова плита та кастрюлі. Господині розповідають, особливого остаткування, щоб приготувати сир, не треба. Хоча тонкощі рецепту тримають у секреті. Кажуть, найважче у справі – це доглядати сири, поки ті дозрівають. Коли вони вже відпресувалися,
засилилася, і кожен день там ходиш, перевертаєш, дивишся, доглядаєш, миєш. Ну, це займає дуже багато часу, але коли любиш цю справу, ну, воно тобі так якось задоволення, не замічаєш той час. Аби сири з травами були духмяніші і мали насичений запах, карпатські рослини збирають по-особливому. Треба правильно висушити, не при високій температурі, не дуже тривало, щоб ефірні олії не випарувались. Збирають після роси, але бажано до обіду. І сушать в тіньочку. Спершу для втілення мрії у Катерини не було грошей, проте жінка не відступала. Розробила бізнес-план і подала його на здобуття грантів українських та міжнародних. І кілька з них таки виграла. Основне обладнання, те, що у нас є, ми купили якраз за грантівські кошти. І не тільки обладнання. У нас всі козочки зараз біленькі, вони вже відсотки великі занинської породи. А завдяки байку цапу нашому, якого ми купили на фермі «Шеврет» у Бернара Вільєми, який от зробив нам оцих молодих козочок гарних. У планах жінок-фермерок створення великого сучасного господарства, на будівництво котрого потрібні чималі гроші. Тож Катерини вчергове мудрують над новим бізнес-планом. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал «Інтер», Львівська область. Кризовий саміт скликала королева Великої Британії. Єлизавета ІІ намагається залагодити розкол у королівській родині. Яка заява принца Гаррі та його дружини Меган Маркл наробила стільки галасу? Про це розкаже Світлана Чернецька. Журналісти з усього світу облюбували галявину поблизу заміської резиденції її величності. Саме тут, у палаці у Сандрінгемі, має відбутися ключова зустріч королеви та її внука Гаррі. Вони поговорять вперше після доленосної заяви принца. Його родина зібралася відійти у самостійне плавання. Це надзвичайно незвична ситуація, адже Гаррі та Меган хочуть з одного боку залишатися членами королівської родини, а з іншого бути приватними особами. Це безпрецедентна ситуація, такого в історії ще не було. Для усієї королівської родини заява Гаррі та Меган стала громом серед ясного неба. Адже ані з королевою, ані з братом чи батьком принц Гаррі не радився. Лише повідомив пресу про бажання його сім'ї заробляти на життя самостійно, водночас виконуючи невелику частку королівських обов'язків. Цей план, який придумали Гаррі та Меган, є дуже проблематичним. Адже вони говорять про те, що представлятимуть королеву у закордонних турне одного дня, а наступного зароблятимуть серйозні гроші на якихось подіях чи продуктах. Але ж ці дві речі неможливо поєднати. Що буде далі, наразі вирішують за закритими дверима у палаці. Єлизавета ІІ покликала на зустріч не лише Гаррі, а й принців Вільяма та Чарльза. У розмові, можливо, візьме участь і Меган Маркл телефоном із Канади. Саме там частково збирається жити молода родина в майбутньому. Чи можливе поєднання королівських обов'язків із приватним життям у іншій країні, якраз і обговорюють учасники зустрічі? Скидається на те, що вони хочуть відокремитися, щоб заробляти мільйони, десятки мільйонів і бути глобальними суперзірками. Їхні піар-радники кажуть, що вони можуть використати свій статус, щоб стати дуже впливовими людьми у світі. Але щодо фінансової незалежності, це велика сіра зона. Адже яким чином вони зароблятимуть? Хто платитиме за їхню безпеку? Це все питання без відповідей. Питання безпеки є одним із головних, адже високий статус подружжя автоматично означає високий ризик. На охорону доведеться витрачати мільйони. Наразі ці гроші надходять від королівської родини. Але хто платитиме за ці послуги у Канаді? Цю зустріч королівських осіб недарма назвали кризовою. Простих рішень немає, адже по суті йдеться про перебудову монархії із подачі принца Гаррі. І питання, чи погодиться на це королівська родина. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Як стало відомо, кризовий саміт уже закінчився. За його підсумками, королева підтримала бажання Гаррі та Меган почати нове життя. Водночас, в офіційній заяві її величність сподівається, що принц із дружиною залишаться членами королівської родини. Під час зустрічі домовилися про перехідний період, під час якого герцог і герцогиня житимуть і у Британії, і у Канаді. Про остаточні рішення обіцяють повідомити вже за кілька днів. Нова загроза в Ірані, заявляють, що помста Сполученим Штатам ще попереду, мовляв, можливі нові удари. Чи нажахала така риторика американців? Чого саме вони побоюються? І чи є для цього підстави? Дмитро Анопченко продовжить.
Американці занепокоєні. Свіже опитування, проведене телеканалом ABC, показало, 52% жителів країни, тобто більше, ніж кожен другий, вважають, що через вбивство генерала Сулеймані загроза для Сполучених Штатів зросла. А 56% опитаних сказали, не схвалюють заходи, яких вживає президент Сполучених Штатів у зв'язку із ситуацією навколо Ірану. Чого саме бояться люди, соціологи у них не питали, але це і так зрозуміло. Побоюються нових терактів і обстрілів, як на території Америки, так і по американських базах. І для таких побоювань підстав вистачає. Лише днями посол Ірану при ООН привселюдно заявляв, помста за смерть Сулеймані завершена, нових ударів не буде. Але напередодні з Тегерану прозвучало зовсім інше. Алі Шаразі, представник духовного лідера і керівника країни Алі Хаменеї, заявив місцевій пресі, я процитую, помсту ніхто не завершив. Тільки от не обов'язково, що відповідь буде від Ірану, є фронт опору, він і буде мстити. І це вже відбувається. Щонайменше четверо іракських військових напередодні отримали поранення, коли 7 реактивних снарядів були випущені по території авіабази Балат на північ від іракської столиці. За даними агентства Reuters, на території цієї військової бази могли бути розміщені також і американські військові, але ніхто з них не постраждав. Держсекретар Помпео, дізнавшись про це, написав у себе в Твіттері. Повідомленням про новий обстріл розгніваний, вимагає притягнути винних до відповідальності, навздогін написав ще один твіт. Мовляв, це повинно негайно припинитися. І питання тепер, як цю хвилю зупинити? Сполучені Штати запропонували прямі переговори, без жодних попередніх умов. Але керівництво Ірану торгується і не погоджується починати перемовини, поки американські санкції проти них в силі. У підсумку Дональд Трамп змушений був заявити, йому все одно, чи піде Іран на переговори. Головне, щоб в Тегерана не було ядерної зброї, а щодо протестуючих в країні не застосовувалося насильство. За даними Reuters, минулими вихідними у кількох містах Ірану, зокрема і в столиці, і дійсно почалися антиурядові демонстрації на тлі визнання іранськими військовими своєї відповідальності за загибель лайнера міжнародних авіаліній України. У Вашингтоні висловили підтримку протестуючим, а Трамп закликав не застосовувати щодо них силу, а правозахисним організаціям дати можливість спостерігати за акціями протесту в країні. Не вбивайте своїх протестуючих, попередив в Твіттері президент США. І можливі інциденти із незгодними всередині самого Ірану – величезний фактор ризику. Маючи таку риторику, якщо з кимось із активістів станеться трагедія, Вашингтон зобов'язаний буде відреагувати. Ну а інший фактор ризику – нові акти помсти. І у Сполучених Штатах спецслужби зараз в екстреному режимі, працюють на випередження. І, кажуть, роблять все, щоб на території країни нічого не сталося, і ісламісти не змогли реалізувати свої погрози. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Українці сьогодні святкують Маланку або Щедрий вечір. В Ужгороді влаштували справжнє свято Куляди. Тут зібралися 23 музичних колективи з усього Закарпаття. Як співали у місцевому музеї архітектури та побуту, чула Мар'яна Мартин. В Ужгороді в музеї старого села неабияк людно. У будиночках 17 століття знову горить світло, а вулицями ходять колядники. Прославляти народження Ісуса до Ужгорода стихалися 23 колективи з усіх куточків Закарпаття. Христос народився, заходьте, ласкаво просимо до нашої хати. Учасники свята розповідають, важливо берегти давні традиції святкування. Всі готуємося, всякі смачні страви. І спочатку колядують діти. Вони до кожної хати питаються, можна колядувати. Потім йдемо в церкву, після служби, родня йде додому, якщо є гості, йдуть всі в одній хаті і святкують. Окрім розповідей про традиції, тут ще й пригощали різдвяними смаколиками. Оце в нас такий тукан, а це в нас такі грибочки із часничком, а це в нас такі пироги. Готуються на святий вечір. У кожній хаті різні страви. І коляду у Закарпатському музейному селі теж можна почути на різноманітніших мотивів та різними мовами. Жителі Тячівщини – румунською. З Берегівського району привезли традиційне вертепне дійство угорською. Овзеренчиші, сокої, сокому дуге.
старих людей, і він молодший його син, він так само син його і це його старий. Гості свята переконують, все вийшло напрочуд колоритно. Ви он подивіться, наскільки красиво. Дивимося сюди українська хата, українські люди і прийшли колядувати. Ну, взагалі вид захватує. Тут святкують лемки, бойки та гуцули, закарпатські угорці та румуни. І хоч колядували по-різному, та прославляють народження Спасителя та бажають один одному щастя всіляких гараздів. Нехай же вашій хаті здоровиться, у хліві хрюкається і ніколи не закінчиться життя на цій нашій славній землі. Ми завжди будемо прославляти Бога! Христос народився! Славімо Його! Нова раніця! Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. Американська кіноакадемія представила номінантів на премію «Оскар». Серед конкурсантів і метри Голлівуду, і новачки, які вразили кінокритиків. Хто змагається за статуетки, знає Катерина Єлісєєва. Найбільше номінацій, аж 11, здобув психологічний трилер Тодда Філіпса «Джокер». Це історія про колишнього коміка, який через рідкісне захворювання страждає на напади неконтрольованого сміху. Після невдачі у кар'єрі він надягає зловісну маску, змушує страждати всіх навколо і намагається зійти на вершину кримінального Олімпу. За 5 тижнів у прокаті стрічка зібрала мільярд доларів. Френк, ти хотів би стати частиною історії? Так, хотів би. За звання найкращого режисера змагається, зокрема, Мартін Скорсезе. Тригодинна стрічка «Ірландець» розповідає про звичайного водія вантажівки, який став маляром. Так мафіозі називали кілерів. Вже у будинку для літніх людей головний герой згадує про три різні періоди життя – війну, роботу у профспілці і дружбу з гангстерами. Герой Роберта Де Ніро перетворився з пересічного робітника на довірену особу легендарного бандита Джиммі Хоффи, якого грає Аль Пачино. Обом уже за 70. Утім, сучасним технологіям кіно вдалося перетворити одного з них на молодика. Втім, за грим стрічка номінації не здобула. За роль співачки Джуді Гарленд в одноіменному фільмі Рене Зельвегер уже отримала «Золотий глобус». А тепер позмагається в категорії «Найкраща жіноча роль». Білявку Зельвегер у новій ролі не впізнати. Її героїня – знаменитість, дитинство якої зруйнував Голлівуд. Вже дорослою артистка виступає перед публікою попри проблеми зі здоров'ям і ослаблений голос. Вона тендітна, однак повна жаги до життя. За її плечима 5 шлюбів. Втім, збереглася віра в романтику. Останній концерт Джуді завершила фразою «Обіцяйте, що не забудете мене». Ще один фаворит цьогорічної церемонії – південнокорейська стрічка «Сенсація». Паразити – це сімейка Гідхека. Вони живуть у вогкому льоху за рахунок соцвиплат. Одного разу син чоловіка влаштувався репетитором у багату родину, але диплом викладача підробив. Схожим способом він влаштовує на роботу і родичів. Разом вони мріють стати господарями будинку. Утім, завершується історія трагічно. Соціальний памфлет режисера «Понад Джун Хо» здобув овації кінокритиків і золоту пальмову гілку Каннського фестивалю. Ну, гондольєри у Венеції залишилися без роботи. Проти чого протестує французький спайдермен і яку супутницю шукує перший космічний турист? Про це та інше у нашому огляді. Пожежа в болгарському місті Варна. У 6-поверховому житловому будинку стався вибух, потім споруда зайнялася. Двоє людей загинули, 7 ушпиталили. Правоохоронці вважають, вибух навмисне влаштував мешканець будинку, колишній поліцейський. Припускають, чоловік хотів спалити квартиру, бо посварився з дружиною, а житло оформлене саме на неї. Потужні вибухи зруйнували 2 елітні багатоповерхівки в індійському місті Кочі. Так місцева влада покарала забудовник, які порушили екологічні норми. Адже звели фешенебельні будинки у прибережній зоні. Судова тяганина тривала кілька років. Ефеміда постановила знести хмарочоси. Тепер позовами з вимогою повернути гроші компанію засипали інвестори, які вклали кругленькі суми в елітні помешкання з морськими краєвидами.
Видовищна стихія над вулканом Тааль, що саме вивергається на Філіппінах, зафіксували грім і блискавки. Незвичне явище зняли на відео місцеві жителі. Таку грозу називають брудною, бо викликають її хмари сірого вулканічного попелу. Вогнедишна гора викидає лаву вже другий день. Сейсмологи попереджають, активність вулкана найближчим часом може значно зрости. У радіусі 20 кілометрів евакуюють майже півмільйона людей. Гондольєри без роботи. Канали Венеції обміліли через рекордний відплив. Рівень води впав майже на пів метра. Як наслідок, чимало проток спорожніли. Навіть Гранд-канал, головна водна артерія міста, став неглибоким. Венеція розташована на кількох островах посеред морської лагуни, а тому значною мірою залежить від припливів і відпливів. Сніг у пустелі – рідкісне природне явище потішило жителів півночі Саудівської Аравії. Біла ковдра вкрила місто Табук. На кадрах із соцмереж видно, як люди бавляться в снігу. Синоптики попередили незвиклих до холоднечі жителів – слід вдягатися тепліше та не полишати надовго домівку. А Австралія оговтується від лісових пожеж. Уряд країни виділить 35 мільйонів доларів на відновлення дикої природи. Зокрема, висаджуватимуть ліси, фінансуватимуть ветклініки та зоопарки. Напередодні над спустошеними районами з гелікоптерів скинули тисячі кілограмів різноманітних овочів, щоб підтримати лісових погорільців. На підтримку австралійців влаштували мітинг у Таїланді. Школярі, волонтери і слони марширували містом Аютхая у Таїланді. Учасники закликали рятувати австралійську фауну. Захід організували працівники притулку для слонів. Пожежі на зеленому континенті тривають від вересня минулого року. За оцінками науковців, загинули понад мільярд тварин. Більшість – представників видів, яких немає більше ніде у світі. Спайдермен проти. Французький екстремал Ален Робер видерся на 187-метрову будівлю в Парижі. Підкорював хмарочос без страховки. На підйом витратив 50 хвилин. У такий спосіб хотів підтримати страйк проти пенсійної реформи в країні. Через неї французькі профспілки протестують уже більше місяця. Зірковий холостяк. Японський мільярдер Юсаку Маедзава шукає подругу для подорожі на місяць. 44-річний підприємець стане першим космічним туристом. У 2023-му він полетить на кораблі Starship компанії SpaceX. Та сам рушати в подорож не хоче. Оголосив конкурс, аби знайти особливу компаньйонку. Заявки можуть подавати самотні дівчата старші 20 років із яскравою особистістю. Про свій вибір Маедзава обіцяє оголосити у березні. Це всі новини на сьогодні. Легкого та вдалого нам всім тижня. Побачимо завтра.